Доброго ранку. Події на часі. В студії Ліна Ященко і до новин Донбасу на цю мить. У Костянтинівці жителі просять закрити пункт прийому склотари та макулатури у підвалі їхнього будинку на вулиці Поштовій. Пункт працює 2 роки. Через його роботу у квартирах людей блохи та пацюки. Це ужас. Блохи. Тараканы, мыши, уже скоро, по-моему, крысы будут бегать, понимаете? Во-первых, первый этаж, тот, который живет над ними, сырость. Власником пункту прийому склотари та макулатури є приватний підприємець Сергій Гулін. Я не знаю, какую они санитарию вы увидели. Если ящики с бутылками стоят и макулатура в ящиках, ну то это не санитария. Разрешение на открытие приемной тары исполком не давал. Открывает ЧП и как бы работает. А по целевому у него получается в договоре, да, действительно он нарушает пункты обязательства свои. Поэтому мы чисто по договору имеем право подавать в суд. Наразі представники юридичного відділу виконкому готують позов до суду. Рух тролейбусів у Лисичанську не поновили. Понад 1,5 мільйона гривень заборгувало енергетикам лисичанське комунальне підприємство «Електроавтотранс». Через це Луганське енергетичне об'єднання відключило від електроенергії Лисичанське тролейбусне депо. 3 числа было произведено отключение, так как потребление июля данное предприятие не оплатило. Была договоренность, что с руководством данного предприятия о том, что они оплачивают ежемесячно оплачивают текущее потребление и плюс 60 000 погашение предыдущих периодов. В июле была оплата по реструктуризации 60 000, а оплаты за основное потребление не было. Ну, точно так же и в июне. 2 месяца у них уже текучка не закрыта. Начальник управління житлово-комунального господарства Лисичанська Віталій Сохаль на зв'язок з нашою знімальною групою не вийшов та ситуацію з електротранспортом не прокоментував. Жителі міста 5-й день добираються автобусами. Жителям Краматорська пропонують встановити у центрі міста 3 авторські скульптури з металу. До 150-річного ювілею тут оголосили конкурс на кращий скульптурний проєкт. Учасником може стати кожен охочий. Для цього потрібно заповнити анкету на сайті виконкому та надіслати ескіз. Вартість скульптури не повинна перевищувати 25 000 гривень. Гроші на виготовлення виділить Агентство США з міжнародного розвитку. Сейчас мы принимаем эскизные проекты. Чем более детальный, чем более интересно будет прописан, качественно проработан, тем, я думаю, решение комиссии будет в пользу того эскиза, который, того автора, который нам пришлет этот проект. Заявочки эскизных проектов принимаются до 20 августа. До 23 числа комиссия должна принять решение и согласовать его с международными организациями. І на цю мить у мене все. Вмикайте події о 8-й годині. Зворотній зв'язок з подіями за номером на екрані. Бадьорого ранку та приємних думок впродовж дня. Далі мої колеги Кирило та Микита, які підготували багато цікавих розіграшів та призів. До зустрічі!